Вітаю вас, дорогі наші друзі, хто сьогодні смотрить нашу передачу. Вітаю всіх вас, хай вас Бог ясно благословить. Тільки напоминаю, що підписуйтесь, будь ласка, тому що дуже багато смотрять не підписані. А будете підписуватися, будете знати, що як чому. Сьогодні мені допомагає Тетяна Юрівна, от вона поруч зі мною. Так. І як бачите мене, значить ми зараз йдемо на роздачу хліба. Сьогодні, благодаря пожертвуванні сім'ї Боднарів, мої дорогі друзі, це Наталя і Михайло Боднарів. Дякую вам, друзі, за ваше добре благотворительне серце. Хай вас Бог благословить і воздасть вас 100 крат. Допоможе вам Бог. Я знаю, ви не тільки нам підтримуєте, і багатьох інших у вас проєктів. Тому дякую вам, хай вас Бог благословить. Також мої друзі Корничуки, сестра Світлана, брат Сергій, город Ешвіль, Боднарі з город Абурна, штат Вашингтон, а друзі мої Корничуки, вони з Ешвіля, Норт Каролайн. Ми вітаємо всіх вас, друзі, і відправляємося туди. Відправляємося до роздачі, тому що наші пенсіонери вже ждуть. Ми вже прогавили 4 хвилини. Скажу, що сьогодні вже прохладно. Представьте, вже я одел куртку. А що робити? Вже прохладно? Вчора був короткий рукав, а сьогодні позавчора. Чи п'ятницю. А сьогодні вже мусив навіть куртку одягти. Не то, що піджака, куртку. А наші пенсіонери, мабуть, там в шубі стоять. От вони ждуть, лицем все сюди. Ожидають зустрічі. Потерпіть трошки. Самокаты, кто-то приехал на самокаты, что ли? Или это стоянка самокатов? Зараз питаем, че не на самокаты, че... Так, что с Тамарой Степановной не бачу, где? А вот она. Куртки, ушанки, пальто, ну, что? Все, друзі, йдемо, направляємося туди. Слухай, це молоко із колиска, а тут молоко колиска був. Добрий день. Так, я тобі паночку принесла, а буде ще одна. Бо бабку буду обіду. Добрий день. Добрий день, дорогі наші пенсіонери. Добрий день. Так, я бачу, дівчинка у нас перший раз, перший клас. Учиш, одні двойки, ну нічого. Потім навчиться. Так, головне, щоб ви на місці, коли я приїжджаю, дивлюсь. Пенсіонери всі на місці. А це вже не по моїй часті. Я вам не помогу в этом плане. Так, бабушка. О! Першу вас фотографію. Улыбайтесь. А я увидел самокат и думаю, ого, уже на самокате подъезжаю. Прогресс. Кто приехал, газист? Раз, два, три.
Думаю, молодці, молодці. Якщо у вас виходить, я рад. Я не знаю, я ніколи не пробував. А хто їде? Не знаю. Все, все, все. Извини, слушай. Сигнализация сработала. Хорошо, друзья, добрый. Я вітаю всех вас, несмотря что сегодня трошки прохладно, до такой степени, что я мусив уже трошки потеплиться. Але як би не було нам приємно бачити вас, а ви нас, скільки я розумію. Вчора у нас було свято жнив, і я скажу, що аж до бабушки Жені. Бабушка Женя прогавила, не прийшла, а от дуже багато людей приходили. Я думаю, що вони насолодилися. Правда? Приємно було і нам, і вам. Тому це день благодарення Богу. Я думаю, що це має бути державному рівні. Благодарити Богу за все. Поэтому так і Писання каже, за все благодарити Богу. Ми дякуємо, що Господь дає нам змогу прийти, навіть бути разом з вами, і то велике милосердя Боже. Добре, сьогодні у нас понедельник, і наші друзі, це сім'я Боднарів, город Абурн, штат Вашингтон. Хто був в Абурні, ще раз піднімете руки. Будете, значить, Абурн, штат Вашингтон, це зелений штат. Літом і зимою там зелено, все зелено, дожди йдуть там, хорошо, нормально, ну так, не холодно. 10-15 градусів – це мінімум. Також сім'я Корольчуків, город Ешвіл. Я думаю, в Ешвілі вже в себе були. Ешвіл – це Норт Каролайн. Там теж дуже багато тепла, ну, але часом буває такий сніг. Там живе мій друг, брат Аганес Онаньян, пастор церкви. Я не раз бачив його дом без снігу, там так стільки нападає, рідко буває, ну буває. Прийде там на кілька днів і пропаде. Також сім'я Каравчуки нас благословили. Сьогодні мені допомагає Тетяна Юрівна і Тамара Степанівна. Хорошо. Добре, друзі, ми будемо роздавати хліб, учитывая, що прохладно. Я думаю, сьогодні немножко читати слово, але бачу, що вам не до цього. Ви і так замерзли, померзли. Столько слов є, що не знаєш, як удачно вимовити. Але я думаю, що ви розуміли. Однажды я в магазині щось покупав і кажу дівчинку, я мав сказати, завяжіться, я кажу, привезіть це. Вона, а куди привязати? Я кажу, просто, а, зав'язувати. Я кажу, а що я кажу? Говорю, привезіть, це значить, десь треба привезіть це. Я не пам'ятаю, що було. Уже запомни, привязати, это надо кого-то сюда привязать. Хорошо, добре. Все ви зв'язані, свободні, то добре. Давайте ми щиро помолимося нашому Богу. Многомилосердний Бог наш, ми дякуємо Тебе, Господи, за Ісуса Христа. Благодарим Тебе, що Ти, Господи, дав Сина Своє однородного, даби всякі верующий Нього не загинув, але мав життя. Господи, ми проповідуємо Слово Твоє Боже, ми розказуємо про істину Твою Боже. І хочемо, Господь, щоб Ти благословив, Господь, кожного слухача Боже. Благодарим за мир на небо нашої місцевості, Господи. І просимо по всій Україні, Господь, дай мир нашій країні, Господь. Дай мир в Ізраїлі, Господи. Ти знаєш, що і там іде війна, Господь. І в Арменії, Азербайджані, Господи Боже, дай мир нам, Боже, милосердний, щоб люди жили в мирі, злагоді, Господь. Благослови, Господи, наших пенсіонерів, благослови наших спонсорів, сім'ї Каравчуків, Боднарів, Господи, благослови. Благослови Тетяну Юрівну, Тамару Степановну, благослови всіх нас присутніх на цьому місці, Господи. Дай нам мирно і тихо роздати цей хліб і прославити Тебе, Отче. Все це я прошу во ім'я Ісуса Христа. Будь з нами, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Отче наш, суши на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бог твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь. Хорошо, друзі, ми роздаємо хліб пенсіонерам, це благодійний фонд відваги, церква відвага. У нас є одна умова, отримують тільки пенсіонери по віку. Тобто за віком прийшли пенсіонер, ми не проведаємо посвідчення, але ми віримо, що нас ніхто не обманує. Приходьте, отримали жетон, жетон – це гарантія хліба. Приходьте, отримайте і уходьте. Хай Бог вас благословить. Поки Тетяна Юрійовна там контролює, я підійду. Так, ви хочете втора ока, щоб взяти? А тоді справді. Ви так не заживаєте ваше око. Що ви там робите? О, каже, упала. Як так можна? Так, все. Так, все. Самвел, привіт, привіт, брат мой дорогой. Самвел Оганесян, мой друг, смотрить. Я рад тебе бачити. Фотограф. Скинь мне пару фото твоих. Так, ну что, друзья, напоминаю, что раздаю благодарный фонд «Відвага», церковь «Відвага», раздаю хлеб пенсионерам. Мы дякуем Бога, что Господь расположил сердце наших друзей. Семья Боднари уже 8 лет. 8 лет нас помогают, 8 лет нас благословляют. 8 лет підтримують. Хай вас Бог благословить, дорогі Боднари, город Абурн, штат Вашингтон. На здоров'я. Тільки я забуваю ваша церква, як пастор звати. А думаю, напишете мене. Або хто пам'ятає зараз, запишіть мене. Так, Стесьон, це Галина, ми його назвали Галина Армянкою, вона 11 років жила в Арменії, трохи знала армянське, знає деякі слова, навіть знає Шнуа Калучун, спасибо, Стесьон, до свидання. Я сьогодні взяв штатив, друзі, на штативі, бачите? Не дергается, аккуратно, тихо. Ну, усовершенствуем потихоньку. Штатив, правда, короткий. Мне треба большой штатив. А большой штатив дуже дорого. Високий, чтобы было. Это трошки миниатюрный такой, тонкий, маленький. На здоров'я, хай Бог благословить. Сьогодні, після роздачі, підемо в другу точку, де Місюковичі, Місюкович, Раїса і Ніколай із села Карпіловка, Ракітницький район, будуть роздавати хліб. Благодаря їхні пожертвені будемо роздавати хліб. На здоров'я, хай Бог благословить. Да, ну, друзья, действительно, уже сегодня, я не знаю, сколько градусов, но уже мои пальцы начинают замерзать. И знаете, что у меня циркуляция крови погана, и как начинают замерзать руки, это вообще. Мы таем. На здоровье, хай вас Бог благословит.
Так, хто там, що там? На здоров'я, на здоров'я. Так, друзі, підписуйтесь, будь ласка, якщо хтось не підписаний, підписуйтесь, щоб ви знали, як там наше служіння. Що отримали, бабушка? Ну, бачите, що зробиш? Уже чувствується близько зими. Не знаю, сьогодні ночі було мороз. Був? Да. Да, як не люблю я зими. А що зробиш? Ну, нічого, все пройде. Так, да. Нічого, 3 місяці з Божою допомогою потерпимо. Ну, якщо нема, значить все. Все, не дадуть. Ні, откуда, якщо нема жетони, то значить нема. А де брати жетони? Це треба пораніше прийти тут брати, от у жінки оцей. Ага. А ви спитали, є у нього жетон? Коли йди, спитайте. Та вже, наверное, нема вже. Ну, то спитайте, вам же не за це не платити не треба. Ну. Добре, добре, хай вас Бог благословить. О, я просила, бо я в лікарні була, просила хлібушек, я там гребала. Я вже третій раз приїжджаю сюди. Можна? Не знаю, якщо жетони є, то... Є, вона сказала, що ти підійшла. Де вона, Тамара? Ну, от Тамара. А. Я жетони... прийду до вас. А ви пенсіонер? О, Самельджан, спасибо, спасибо, на здоров'я. Спасибо, брат мой, дякую, спасибо. Пусть Бог благословить, как ты, у тебе, как життя, как жена, как дети. Ты уже дедушка или нет, в конце концов? Вроде должен быть. Мы с тобой ровесники, у меня я скоро прадедушкой буду, а ты еще, не знаю, чем ты занят там. Сколько внуков у тебя есть? Самвел – это мой одногруппник. О, редкость, Оксана разбудила, встала. Боже, благословение, спасибо, Оксана. Спасибо. Так, вот и заканчивается наша трансляция, друзья. На чем мы будем заканчивать. Дякуем Богу, дякуем вам, что вы были с нами. Хай вас Бог благословит. Это была студент церкви Двага. Я был с вами заново в гостях, пастор церкви Двага. Мне помогли Татьяна Юрьевна и Тамара Степановна. С миром. Вот эти люди говорят, не стойте, если нема, они не верят. Они стоят, вдруг чудо произойдет. А чудо так и не происходит, потому что люди должны понимать, что жетоны есть, хлеб есть. Нема жетоны, нема хлеба. Ну все, с миром Божьим. Пока-пока. Мы через полчаса будем новой трансляции. До свидания.